Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Павренюк. Вітаю вас. Ми працюємо у прямому ефірі, тому до нашої розмови, як завжди, можете долучитися і ви. Для цього телефонуйте за номером 0800 40 00 12 або ж пишіть свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. А разом зі мною сьогодні священник Петро Атаманів. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу Святому. Отже, хочу розпочати нашу розмову з того дня, 24 лютого, яким воно було для вас? В першу чергу, вітаємо всіх телеглядачів. Слава Ісусу Христу, доброго вечора. І якщо повернутися в цей час думками і помислами, звичайно, що неспокій. Неспокій, тривога за дітей, тривога за онуків, тривога за що діється, невизначеність. І тут ніби грім з ясного неба, війна, стрілянина. В той вечір, в той день, в першу чергу, ми зустріли дуже тривожно і зізвонився зі своїм сином, своїми дочками, зятями, переговорили обстановку, що, як будемо діяти. Звичайно, рішення було одне – залишаємось всі на місцях. Ніхто нікуди не виїжджає. І ту першу ніч ми поїхали з дружиною, з матусею Галиною, ночувати до своїх дітей. Вони живуть у частному секторі в Боратині. Ми цю першу ніч переночували разом зі своїми дідочками. Далі пішло вже розвиток тих подій. Почали створювати блокпости, почали люди рухатись, почало колесо крутитися, більше новин, більше того всього, що ми бачимо, навколо, що нас діється. І, звичайно, першими рішеннями, що було, це допомога. Допомога на блокпостах. Ми на блокпостах на цьому Підгаєцькому організували, там багато допомогли з комунікаціями. На блокпосту як їхати на Струмівку, на Струмівецькому блокпостові. І опіка за старших, за жінок, які лишились з малими діточками, за інвалідів. Ось що було в першу чергу на думці, в помислах, чим я займався. Зайнявся тим, що обдзвонював своїх пенсіонерів, одиноких, з чим треба допомогти. Звичайно, дуже багато було таких, що їх просто забрали рідні, хтось когось, хто залишився. Я старався всіми зусиллями зв'язуватися з волонтерами. Багато, майже всіх волонтерів я в Луцьку в той час познайомився, тому що треба було щось їм завозити, щось від них забирати. І постійне таке колесо крутилося волонтерства. Допомога обездоленим дітям, інвалідам, пенсіонерам, ну, всім, кому потрібна допомога, старався допомогти. Ось такі мої були початки того 24 лютого, як почалася це кровопролиття, ця війна. Безумовно, ці події об'єднали всю Україну, українців, але от нині від багатьох людей чую, чи надовго це, от ставлять собі таке питання, ось ця наша єдність, ось ця така допомога звідусіль, як ви гадаєте, як бачите от по своєму оточенню, зокрема? Ми співаємо таку пісню «В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай». Ось цієї єдності, каже, нам завжди десь бракувало. Але цей час, цього лихоліття, нападу, коли Росія напала на Україну, він міняє.
Люди просто міняються в корені, тому що, бачачи небезпеку, а ця небезпека, вона кожного дня, кожної миті, кожної хвилини, кожної секунди може бути над нами. Ми не знаємо, де вона. І тому ця війна, вона, я б сказав, багатьох дуже багато об'єднала. Багато волонтерства, багато людей, які просто жертвують всім, особливо це наші воїни, які, не жаліючи свого життя, свого здоров'я, пішли обороняти нашу державу, наші границі, нашу землю, нашу славну Україну, нашу мову, нашу культуру, нашу церкву. Все це наше, тому що ворог прийшов в нашу оселю. І обов'язок наш її захищати. Хто на якому місці, хто як може, я вірю, що кожна людина приближає перемогу тим самим. Навіть не задіюючи, не будучи десь на передовій, не будучи десь в волонтерстві, але роблячи свою справу і добросовісно виконуючи свою роботу, люди тим самим об'єднуються, допомагають один другому, і тим самим ми приближаємо перемогу, Марічечка. Я в це вірю. Вірю. І, звичайно, що як у всі віки, всі часи були зради, були, як кажуть, перекінчики, яких не задовільняє це життя, яким треба щось інше, яким потрібний русський мір, їм треба, вони ще страждають за тим Радянським Союзом. Це було всі віки і всі часи. Всі часи. І тому когось болить серце за своє рідне, а когось болить серце, чому не вони тут. Це є велика біда. Велика біда. Але я вірю, що більшість все-таки це є наше українське, це наша земля, це наш край. І ми його зобов'язані оберігати, охороняти, бо це наша батьківщина. От ви згадали про Радянський Союз, про те, що в Росії багато хто хотів би цього повернення. І от те, що в Радянському Союзі було дуже добре, використовують як от такий метод пропаганди. І тим самим кажуть, треба повертати землі, треба повертати Україну. Але ж і в нас, виявляється, є такі люди, які хотіли б повернення в цей Радянський Союз. Чи не помічали ви такого? Помічав, і воно є. Воно є, на превеликий жаль, це не в простому народі. Це в верхівках. Риба гниє з голови. Всі біди йдуть згори. Партія комуністична, партія соціалістична, ОПЗЖ, то ті, які переформатувалися. І ще багато таких партій, які існували на вищому рівні, які забезпечувалися державою, які діяли в інтересах Росії, в інтересах Радянського Союзу, вони залишилися. Ніхто їх не знищив, ніхто їх не вивіз, ніхто їх не, хоча декомунізація проходить, але над ними не було суда. Над комуністами, над соціалістами, ті, які пропагували, які йшли, підтримували цю ідею того союзу, хоча вже союз розпався, все одно потаємно були партії, були, кажемо, ще не всі квитки поздавали, ще їх тримають, може, ще і до сьогодні, вірю, ще десь і до сьогоднішнього дня є такі, які тримають в сховку партійний білет, чи комсомольський, чи це ще активісти, які працюють на благо Росії. А який суд над ними? От ви кажете, суд. Суд. Який суд? В першу чергу держава на рівні державному мали осудити цю їхню політику, їхню стратегію. І якщо б воно, значить, в першу чергу треба було визнати цих діячів, які були Симоненко, який кричав, який валив все, щоб тільки не було української, української мови не треба, церкви не треба, нічого не треба українського, тільки російська мова, тільки все. Їх треба було притягнути до відповідальності.
їх треба було судити і питати з них. І тоді, як каже, їх розформували, але все ті осередки, вони всередині десь залишилися, і вони діють до сьогоднішнього дня. Тому ми маємо зради, тому ми маємо тих, хто передає, тих зрадників, які ще до сьогоднішнього дня працюють на Росію. От, власне, якщо ще про Радянський Союз. В Радянському Союзі жилося справді краще? Марічка, я вже за свій час, а час мого життя вже пройшов вже 64 роки, я Радянський Союз сколесив від Чити до Уралу, з Уралу до Москви, з Москви сюди аж на Україну. Весь Алтай, увесь не весь, а Алтай весь до Казахстану, на Балхаші я купався, на Байкалі я був. Росію, я кажу, в той час, радянські часи, так судьба склалася, що і в час армії, і в час в Тюмень, Сургут їздив. Їздили на заробітки, їздили по роботі. І час крутився. Що можу сказати? В той час я міг їхати по цілому Союзі, паспорта ніхто в мене не питав, нічого не було. Ось що було тільки одне. Що проїзд був. Ну, щоб було жити. В межах СРСР. Це ж про Європу не йдеться. Ні. Це був СРСР, а Європа – це вже були Варшавський договір, а там далі була вже Федеративна Республіка Німеччини, Франція. А тут, в Радянському Союзі, значить, 15 республік, які входили тоді в Радянський Союз, вони можна було пересуватися без ніяких перешкод. Плюс ще є? Один плюс. Те, що продуктів не було, це приходилося зранку вставати в четвертій в годині, займати чергу, щоб купити сметани, щоб купити масла. Були такі часи, продуктів не вистачало. Щоб одітися, я в 80-му році, який закінчив армію, мав одружуватися. Я їздив у Прибалтику, щоб купити собі костюм, щоб купити собі взуття на весілля. Бо тому що тут тільки все було по знайомству і під прилавка, як той казав, каже. Все було в поблату. Угу. От то було таке, маєш свата, кума на складі, все дістанеш. Не маєш, нічого не дістанеш. Майонез на складах їздив, купляв, шукав таких знайомих, щоб тільки на весілля купити майонез. Ой, то було за щастя. Одну-дві банки більше не давали. Ну, це був Радянський Союз, розумієте, вони завжди кричали, що Союз нерушимий, але це була їхня зрадлива і обріхлива політика. Я служив в ракетних військах. Я цього не боюся. 300-й комплекс, який сьогодні от, чуємо, що обстрілюють. Іркутськ в тих лісах. Від дзвінка до дзвінка. Те, що тільки виїжджали на полігон в Сарешаган, в Казахстан, в літі. І наскільки була небоєздатна частина в той час, як я служив, це 78-й, 79-й, 80-й дембель був, я собі тільки уявляю, ракету заправити не могли. Наш дивізіон, хоча був найкращий, там всі, все ж, ми ракети, якщо б була бойова готовність і відправити ракету в те, щоб вона летіла і в ціль, ніхто б її не відправив. А в чому проблема боєздатності? В кадрах чи в нестачі боєприпасів? В кадрах. Нас так. Капітан махнув. Знаєш, хахол? Не знаєш.
а там вийшли на позицію, щось трошечки повчилися, і більше ганяли, ніж і прибирали, ніж сіво, і будували. Ось. І тому я знаю одне, що від того часу, як я пішов на дембель, то вже рахуйте 42 роки, я не думаю, що там щось змінилося на краще. Я не думаю. Та їхня. Вони не міняються. Вони не... Що там могло змінитися? Що там могло змінитися? Я не знаю. Що більша боєготовність? Та воно трималося на хахлах все. Хто там з них... Є, я не кажу, що є десь боєздатні якісь частини, які такі, що. А там, де я служив, повірте, дорогенькі мої, що ми їхали на полігон в Серешаган, заправляли ракету. Ми навіть не заправляли ракети. Ми їхали зі своєю технікою. Ми навіть не заправляли ракет, але ми відстрілялись, все отлично, і приїхали додому. Ніхто не бачив тої ракети, як вона, але все острілялись. От така була політика, брехлива їхня. Ви от кажете про хохлів. Я так розумію, що як тоді сприймали українців, так і зараз тут сприймають українців. От чи можете порівняти якось ментально, ідейно, чим відрізнялися росіяни і українці тоді? Бачите, я служив з бурятами, служив з росіянами, з узбеками, з казахами, служив. Армянів до нас привозили на учебку. Ну, постійно відношення було як до всіх вроді би однакове. Але, знаєте, та російська зверхність така, хахол, то вже було, ну, ми їх кацапами мало називали, так, щоб відкрито, ти кацап, ти хахол, там таке. А вони собі так любили зверхньо до молодших по призову, хахол, зділи ето, хахол, іди туди, і там, і так починає. А так, щоб була така суттєва якась ненависть, злість, такого воно не проявлялося. Воно таке не проявлялося, хоча задівало, що дідовство страшне було перші місяці, перші півроку, то взагалі били просто і здівалися. Ну, а як же ж? А за що били? То, що ти молодший. Ти молодший призовом. А той вже на дембель, він вже відслужив, вже півтора року він відслужив, вже йому лишилося півроку на дембель. Над ним і здівалися. І це було з покоління в покоління таке передавалося. Підйом, отбой, підйом, 45 секунд. І все, сірничок запалив і тримає. Все. Відмінити отбой. Ще раз. Одіваєшся знов. Подивимо, отбой, і пішов, і так просто і здівалися. Офіцери від'їжджали, залишався один десь дежурний офіцер на нашу точку, він собі там десь залимонив, де він там був, хто його ніколи не бачив. А старіки, а дембеля робили свою справу. От що, власне, Віктор пише, отче, чи є у вас відповідь на запитання, чому у Росії так ненавидять українців? В Росії ненавидять українців, тому що українці є трудолюбивий народ. Українці люблять порядок. Українці люблять чистоту. Українці господарі. Ви поїдьте в Росію, десь далі від центральних таких областей, і ви зразу побачите, де сім'я українська живе, а де живуть москалі. Захащено, все, ніякого порядку. От, каже, там прибрано, і парканчик стоїть, і все прибрано, все чистенько, земля засіяна, квіточки. От то хахол живе, 100%. І так воно, менталітет зовсім інший, розумієте, що в них вкрасти, збрехати і обдурити. Це їхнє.
Хоча, я б сказав, вони відкриті в спілкуванні, вони ріжуть, як каже, теж, що бачать, так і висловлюється. В них це в крові теж є закладене. Що нас є українців, чому не ненавидять нас? Ми, як ті змії хитрі, розумієте, десь хочемо увільнути, як не зайшов, постукав в двері, не відкривають. Ага, ще є одні двері. Стукаєш в другі двері. Василь Іванович, я від Степана Григоровича. Прийміть, будь ласка. Все, прийшли. А там пряма лінія, розумієте? Я ще будучи ще в Сполучених Штатах Америки, в свій час був, я там зрозумів, наскільки ефективно працює твоя спеціальність. Раз ти є політик, значить ти займаєшся політиком. Раз ти є будівельник, займайся своєю... А в нас... І доктор, і сантехнік, і електрик, і вчений. Все. Одне в десятьох. Там немає, в нас немає такого, щоб треба, ага, все, я тобі те зроблю, ага, те, я все знаю, мені все. Ну, таким і є. Такими і люди, розумієте, що ми, що не візьмеш в руки свої, людина готова працювати, готова робити, виконувати це. Ось, а вони до того, вони зовсім інші люди. Ну, там, дай попіть. Там, як я був в Сургуті на заробітках, скажу справедливо, як було. Як неділю, неробочий час, завіз, рефрижератори привозять вино, горілку, то навіть до складу не доносять, з тих все виривають ящиками і п'ють. А що п'яна людина може доброго зробити? Що п'яна людина? Ми служили, точка в нас була в горі, в лісі ми стояли, внизу було село Биковка. Ну, то там, як вони получали зарплату, там ті корови бідні тижнями не були доєні, нічого не ціло. Ну, то страхіття, розумієте? То народ, який... Це не господарники. Це не є якісь... Щоб вони щось могли... То є такий народ... В основному, я не кажу, що там масово. Звісно, це. Різні люди є. Отже, Петре, от власне через вторгнення, яке розпочав Путін, і більшість росіян його підтримали, в українців теж є багато ненависті і злості на ворогів. От, власне, підкажіть, що робити, коли емоції переповнюють, коли є бажання, щоб усі вороги померли і так далі. Як боротися, чи може не слід боротися з такими емоціями? З такими емоціями обов'язково треба боротися. І в першу чергу в нас є книга життя. Це є Святе Писання, це є Біблія, з якого ми черпаємо для себе все, що може бути у житті. І де б ми не відкрили, що б ми не читали, ми завжди знаходимо там рецепт для свого життя, для свого покращення. І якщо навіть взяти первомученика, арходіякона Стефана, якого за віру у Христа мучили, катували, каменували і вбили, він підніс руки свої до неба і казав: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять». Звичайно, що тяжко простити тим людям, які йдуть, вбивають наших дітей, насилують дітей, насилують жінок, вбивають наших рідних, друзів, братів. Звичайно, це є страшна біда. Але пам'ятаємо, що прийшло, коли прийшла смерть у життя. Перші люди. Авель вбиває, Каїн вбиває свого брата Авеля. Вбивство прийшло. За що? За те, що позаздрив. Заздрість. За гріхи. Приходять у світ війни. Приходять у світ ненависть. І звідки така ненависть, ви кажете, питаєте, в росіян до нас? Ось ми маємо приклад
телебачення. От сьогодні ми сидимо на телебачення. Ми говоримо про що? Про любов, про доброзичливість, про волонтерство, про допомогу, про мир, про спокій. Включаєте Рашу, що там чути? Що в нас їдять дітей, вбивають, що це ми самі нищимо, знищили Маріуполь, що це ми самі по собі стріляємо, що ми самі себе вбиваємо, їх там нет, і постійна брехня. Диявол. В тих людей вселився диявол, і вони живуть з дияволом. А диявол має велику силу. І ми маємо на сьогодні цей великий супротив, це добро і зло. Але добро, як було завжди, є і буде. Любов, добро перемагає. І ми теж переможемо цього зловісного ворога, який напав на нашу землю. Ми віримо, що за допомогою наших партнерів, особливо наших добрих друзів, американців, наших добрих друзів, англійців, наших добрих друзів, поляків, яких ми маємо сьогодні дякувати їм за таке, що вони більше 5 мільйонів прийняли наших біженців, це просто собі в розум не вкладається це, що наскільки раніше ці росіяни нас стикали з поляками за цю Волинську різню, як вони це все працювали на такому тонкому рівні, що десь можна було і навіть запалити, могло щось і спихнути, розумієте? Скоріше, ніж з поляками, ніж з росіянами. От. Наскільки вони напружували цю всю політику. От. Але бачимо, що світ бачить, що робиться, бачить, хто обдурює, і дай Боже, щоб Господь дав силу, розум, в першу чергу. Ми просимо розуму, премудрості для тих людей, від кого залежить ця вся сьогоднішня обстановка, ці всі події. Бо знаємо, що рішення одного може змінити в одну секунду все. От. Тому за ворогів треба молитися. Казав Ісус Христос, я прийшов у світ не праведників навернути, а грішників. І тому за грішних обов'язок нас, християн, молитися. Прощати чи прощати? Прощати маємо обов'язок. Ісус Христос прощав і нас цьому вчив. Якщо будете прощати, то і вам простяться гріхи великі. Тому тяжко, звичайно, нам, людям, більш прив'язаним до світського життя, бути більш матеріальними, ніж духовними, зрозуміти, як це ці слова Ісуса Христа, що навчиться любити своїх ворогів. Ну так, це дуже складно усвідомити. І прийняти те все, тебе ріжуть, тебе вбивають, але бачимо, Ісус Христос був тим прикладом. Стефан, і скільки мучеників, великомучеників ми маємо в Христовій церкві, які свідомо приймали муки, йшли, знали, що тіло вбити можна, а віру вбити не можна. Тому хай Господь їх прощає. Господь є суддя. Він високо бачить далеко. І знає кожного наші думки, наші помисли, що ми в тому світі зробили. А суд прийде. Прийде час, так що я тільки знаю одне, що там справедливий суд буде. І вони отримають по заслугах за свої діяння, за свою брехню, за своє вбивство, за все, за кожен крок, що вони задіяли в нашій ненці Україні. Отче Петре, от власне, чимало українців, які мають родичів в Росії, перестали з ними спілкуватися через те, що ті підтримують Путіна і його так звану спецоперацію. На ваш погляд, що робити в цій ситуації? Чи слід шукати якісь шляхи примирення, чи краще викреслити цих людей із свого життя? Тут можна по-різному розсуджувати. Я скажу так, є
крайні фанати. Люди, які готові йти на смерть, це є крайній фанатизм. І коли в цьому московському телебаченні ці Скабеєви, ці Соловйови вливають їм кожної миті, кожної хвилини, кожної секунди, а основному це є телебачення, і вони, чуючи це все, вони в це вірять. Дорогесенька Марічка, я вам хочу сказати, що в Радянський Союз, коли ми жили, ми ж те саме вірили в ту саму політику, в ту саму пропаганду. Жовтенята, піонери, комсомольці. І комуністи не було. І комуністи. Тим, кому не було їсти. Ось. І тому пропаганда була дуже сильною в Радянський Союз. І тому вона залишилася на тому самому рівні. Вони все, що отримають, що їм на вуха навішують, вони те все беруть за чисту правду. А ми бачимо, що це є зовсім дві різних сторони. І як з ними діяти? Звичайно, що тяжко спілкуватися, тому що я багато чую про ці розмови, які люди мають братів, мають сестер, там, мають знайомих, мають. Я маю там друга, з яким разом працював в Сургуті, але я з ним не спілкувався до війни, ми якось призупинили це, ще війни не було, ми ще так мали, але під час, я по суті з ним не зачіпав ніякої мови, про що говорити, як ми з одного села, і його дружина разом з моєю матусею вчилася в одному класі. Ну, то які розбіжності були? Розбіжності, яких у мене навіть теми не чіпали, такої щось мова чи культура, тому що він по-українськи спілкувався. Що я запитував його, як там той Сургут, як розбудувався, розказував, що вже, каже, давно далеко того, що було, що, як я був ще тоді, господи, 40 років вже назад. Давненько. От. І тому змінилося багато, але щоб про таке ми не розмовляли. Але я чую від інших людей, які мають родини, що дуже тяжко спілкуватися. Саме краще це не зачіпати тої теми. Якщо хочете підтримувати зв'язок, значить не чіпати тої теми. Якщо чіпати ту тему, значить треба дуже легко, дуже спокійно про це говорити. Тому що рідні називають своїх рідних бандерами. Що ви там, бандерівці, робите? Що ви там витворяєте? Рідні. Ну і як? Спокійно говорити з людиною, яка це говорить? Марічка, тому що крик і перервати спілкування, знову ж, нічого теж кращого не дадуть. Вони як, на якому рівні були, на такому і залишаться. Ненависть буде зростати, спілкування немає, але хоч два слова, хоч речення сказати, щоб почути. Тому що словом можна людину вбити, словом людину можна вилікувати. І прийде час, що вони почують правду тоту і скажуть, я ж це чула колись, мені про це говорили, але я не вірив і не вірила. Розумієте? І тому спілкуватися треба, говорити треба, і звичайно, щоб прервати цю дискусію, я думаю, що не вартує. Прощати треба. Прощати і треба, бо якщо ми не будемо прощати, то і нас теж ніхто не буде прощати в цьому житті. Каже, просіть і дасться вам. Тому, думаю, така моя думка. Отче Петре, ще цікаво, що думаєте про те, що от в нас і на початку вторгнення, і нині часто трапляється, матюки стали такими своєрідними гаслами або частинами музичних творів. Що думаєте про таке нове застосування лайки? Це не наше. Це не наша культура. Я зразу говорив, все те, що вискочила така вискочка, прийшла, її не треба було нести в народ. Було, сказав, затихли.
зараз маю внуків. Вони співають пісню і ла-ла-ла. Ну, добре, що вони вставляють ла-ла, але ж вони чують ці слова. Вони ж розуміють це. Може, вона, дитина, ще не настільки конкретно розуміє сутність того всього, але вона це слово вже може відтворити його. Це не українська культура матюки. Але матюки є в різних культурах. В різних культурах. Наші, я скажу вам те, що я пам'ятаю зі свого дитинства. Самим більшим матюком колись в нас в селі шлях би тебе трафив. Холєра би ясна тебе взяла. Це вже був мат. Як вже щось, я вже йшов до мами, і мамі жалівся. Мій брат сказав щось, якесь погане слово. Шлях би тебе, а ще щось там. Може, в ефірі цього не треба говорити, але скажу. Хай простять. Кажіть. Самою більшою образою було на селі, коли жінка повернулася до тебе спиною і підняла спідницю догори. Нижнього біля не було, і все, що в неї було, то вона показала, це була найбільша образа. От це були матюки наші. Не було трьохповерхових, не було тих. Не було в нас. Це все нам завезено з наших тих старших братів, як вони все казали. Не було в нас. А якщо говорити от про, ми знаємо, там на білбордах в нас і «Руський корабль», і інші були, як от щодо того, що, можливо, ці гасла з матюками стали таким об'єднавчим фактором, що теж об'єднало людей, не думаєте так? Поганство ніколи не об'єднує. Це приходить звичку, знаєте, як противно, от коли біля церкви працюєш, церква біля школи-інтернату, там стадіон один, стадіон другий є, спортивні майданчики, і коли там приходять старші, дорослі люди, грають в футбол, діти такі бігають, і в футболі інакше розмови немає. Як в армії, так само і в футболі. Мови інакшої немає. Там як не загне 2-3 слова таких, що вуха падають. Приходжу, беру м'яч, кажу, хлопці, або ви граєте в футбол, або я м'яч забираю. І на тому закінчується. Чи до старших, чи до дітей. Бо діти теж, вони ж наслідують те все. Старші пішли, приходять на стадіон. Молодші. І той самої. Все. Там. Порозкладали все на місцях, так, як має бути. Кажу, дітки, не можна так. А як не можна? Як дорослі говорять, то як мені не можна? А чому мені не можна? Як я чую в хаті про це погане слово, ну то як я не буду говорити на вулиці про це слово? Коли мама, батько говорить, дідо говорить, баба говорить, матюкається. Це ж не просто так. Воно передається, розумієте? І сім'ї, в яких мати як нормальна, є матюки як нормальна річ, то дитину тяжко відучити навіть. То я не знаю, що треба робити, щоб сказати, що мат – це є погане слово. Що його вживати не потрібно, що є інші слова, якими можна замінити це слово. Гріховність. Мат – це є наша біда, з якою треба боротися. І про це наголошувати, ну, це повинно виходити від батьків. Батьки є первородні носії гріховності. І ми повинні це розуміти, що скаже батько раз, другий раз, дитина зрозуміє. Чужий буде кричати, і він ще буде наоборот більше робити, тому що він вважає себе правим. Ось. Тому це сімейна школа, тут треба, на неї треба звертати увагу, треба пояснювати, що це не наша культура, що це нам цього не потрібно, і матюкати це не потрібно. І тим більше той слов з «Руським кораблем», його не треба було так вписувати і так сильно я був проти того, і сьогодні теж є, каже, прошарки, але на таку виносити, на такий рівень, я вважаю, що це не потрібно було. Угу.
Отче Петре, є така приказка, як тривога, то до Бога. Є. Що скажете, от спочатку цього вторгнення побільшало людей в храмах чи ні? Як тривога, так до Бога, а по тривозі, та й по Бозі. Що хочу сказати? Насправді, на початку, ну, бачите, що перед війною в нас була інша біда. У нас пандемія. Пандемія була, коронавірус, розумієте? Знов же ж люди боялися один другого. Була паска, що взагалі п'ятеро людей стояло в церкві, то повернувся, то сльози на очах стояли. На вулиці було трошки холодно, там теж яких 10-15 людей стояло, хоча перед тим в суботу всі люди приходили, освячували пасочки. Біда була чорна. І церкви просто були спустошені. Відійшла якось та пандемія, трошечка стала відходити на, в сторону. Тут як грім з ясного неба, війна. Хочу сказати, що перші місяці, перші тижні людей було в церкві, не було де стати. Люди відчули біду, потребу і в молитві, у захисті. Шукали люди захисту. Помалу-помалу воно вже нас не чіпляється, десь там бабахнули по аеродрому, десь там по складах, десь там, слава Богу, не чіпають нас, значить так буде. Народ привикає до того. І, значить, не б'ють і не буде бити. Але є сказані гарні слова: хочеш миру, готуйся до війни. І тому ми повинні бути постійно насторожі. Насторожі на захисті своєї землі, своєї батьківщини, своєї сім'ї, своєї родини. Бо небезпека на кожному кроці. І тим більше маємо сусіда, який з Путіним, Лукашенко, найкращі друзі. Ми бачимо, які в них договори, як вони зустрічаються, про що вони обговорюють. Обговорюють, звичайно, політичну обстановку, яка є в Україні. І бачимо, що, як передають, що на границі з Білорусією і ракети, і танки, і маса народу збільшується. Ми не бачимо тої самої обстановки, що було, як казали, ми не будемо нападати, в нас учення йдуть. Що стільки масу танків навезли, тільки складів заготовили, що не могли передбачити, що Росія буде нападати. І те саме маємо ми тут. Ми не знаємо, коли стрілить в голову йому, коли їм в голову стрілить і коли почнуть, не дай Бог, нас бомбити. Не дай Бог, Господи, відхили і відхили. Ми просто бачимо картинки, що робиться там. Ми бачимо, ми ахкаємо, охкаємо, але те, що може бути в нас те саме, ми цього ще не сприймаємо. Ми ще цього не можемо сприйняти. Тому я хочу побажати в першу чергу, щоб Господь охоронив наш край, нашу неньку Україну всю від цього зла, від цієї напасті. І нам треба бути завжди в повній бойовій готовності до всяких випробувань. Нам треба бути готовими. Не взираючи на ніщо, я б навіть сказав мати якісь конкретні плани евакуації, чи як, що з сім'єю, з родиною, як, куди, не дай Бог, якийсь наступ, не дай Бог, якесь де обстріли, значить, куди, як діватися, куди втікати, що робити. Бо бачимо, змітає повністю все з лиця землі. З лиця землі. І не знаємо, що ще там в головах тих є. Так, повітряні тривоги почастішали, і, мабуть, люди бояться йти десь от навіть до храму, напевно, також. От в цьому руслі хотіла б запитати, як ви ставитеся до того, щоб подавати там, наприклад, онлайн записки за здоров'я в інтернеті, не знаю, скидати гроші як пожертви на картку. Що думаєте про такий формат? Цей формат виник зараз в час пандемії і в час війни. Цей формат виник тому, що, як ви сказали, люди фізично не можуть приходити в храм.
От я наведу вам приклад останній, який в мене був. Рік назад прекрасного такого нашого друга Харчука Віктора ми похоронили, який в комунтрансі працював. І дружина його зараз в Польщі, і дочка його з внуками. Ну, прекрасна людина була. Я його знав, і дійсно, це така глиба була, настільки він поважав інших, настільки він готовий був всім допомагати, то всі люди знають Луцьку, тому що він дуже багатьом допомагав. Дзвонить до мене Наталя, отець Петро, роковини по батькові, помоліться, будь ласка. Кажу, Наталочка, я батька і так пам'ятаю, згадую, і знаю, коли він помер. То я вам дуже вдячна. Скиньте свою карточку, щоб я вам переслала пару рублів допомоги на церкву. Ну, звичайно, що коли людина бажає, і її немає тут, вона цього обов'язку не хоче виконати, але вона знає, що я це виконаю і зроблю. Я це сприймаю як дійсно, як воно є. Ну, щоб воно так було масово, я не думаю, що воно потрібно переводити людей на онлайн карточки, записки. Повинно, якщо є необхідність, звичайно, треба приймати. І це воно є нормально, тому що людина фізично не може бути в храмі. А якщо будемо вчити так людей, то вони так і привикнуть, будуть нам пересилати записочки, ми будемо відкривати телефон і читати за здоров'я родини такої, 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 за упокій таких, таких, таких відчитали. А повернувся в храм, а Слова Божого вони не чують. Вони не знають, яке Євангеліє читалося, що за свято було. Хоча знають, розуміють, що неділя, але про що, про яка подія, чому це висвітлюється, чому це віра через слухання. Розумієте, коли людина чує, вона відтворюється. Тому я вважаю, що краще все-таки, коли люди будуть приходити у храми і в храми молитися разом спільно, бо храм – це є дім молитви. І там, де двоє більше вас береться, і ім'я моє призове, Господь говорить, там я серед вас. Тому я розумію, що і в кутку можна стати і помолитися, і вдома, і вдвох-трьох зібратися, і теж помолитися щиро Богові. Те треба робити, те не тільки в неділю, а це треба робити кожного дня. Тому що зараз молитва як ніколи нам потрібна, а молитва – це є спілкування з Богом. І в цій молитві ми висловляємо свої почуття, свої прохання, свої бажання. А кому? Нашому Отцеві Небесному, до Пресвятої Богородиці, звертаємося у своїх молитвах. Тому я не прихильник таких ідей, щоб в онлайні воно все відбувалося. Хоча в пандемію теж я хочу подякувати теж своїм парафіянам, які теж давали допомогу, бо в храм не могли приходити і просили просто скиньте карточку, хочемо вам допомогти. І звичайно, що, знаєте, виходиш із тої обстановки, як вона складається. Щоб заборонити, звичайно, того ніхто вже не заборонить, тому що все, розвиток пішов вперед, він йде постійно, крок за кроком, ми розвиваємося. І не хочеться, щоб церква була в онлайні. Не хочеться. Незабаром яблучний спас або преображення Господнє. Хочу, щоб ви нагадали людям про суть цього свята, тому що в нас, як би не було, але багато хто слідує традиції. От класно занести кошечок, посвятити яблучка. Розкажіть, власне. Ну, в першу чергу, Преображення Господнє – це одне із найбільших 12 свят. І це свято, яке ми святкуємо осінню. На це свято багато його ще називають спас, яблучний спас. Ось приносять на освячення яблука різні первоприношення для освячення. Звідки ця традиція до нас прийшла? Звичайно, це з Греції. Звідки ми прийняли християнство? Це є наше. Чому я б це приурочив до того, що закінчення осені нас земля родюча. Земля родюча родить все. І як подяка Богові, люди хочуть це все спожити благословенне. І це як завершення, вінець цих жнив. Ми маємо
Преображення Господнє. І на це преображення ми освячуємо первоприношення. В Старому Завіті ще було, в Старому Завіті це було як первоприношення у храм Господній. І люди так, як давали приношення як десятину на храм Господній. І це, от, наприклад, після служби священник йде, освячує ці кошечки, все, що в кошечках є, і люди стараються покласти щось, чи яблучко, чи грушечку, чи сливочку. Це як десятина на храм священнику, як подяка та таке є. Ну, а саме свято Преображення, воно це є час, коли Ісус Христос вже готувався йти на Голгофу. І щоб віру підсилити своїм учням, апостолам, які були з ним, хоча вони бачили його чудеса, які він творив, вони ж прекрасно це бачили і розуміли. Але Ісус Христос знав, що він йде на добровільну смерть. І ця смерть, вона буде жорстокою. І знав, що він віддає себе за майбутнє, за гріхи народу, за те, щоб спасти народ. І саме Преображення Господнє нагадує те, якщо Ісус Христос взяв своїх трьох учнів, Петра, Якова, Івана, і вивів їх на Фавор гору, де став молитися до Бога Отця. І ось коли він молився, лице його стало яскравим. Одяг його сяяв, був білосніжним, як сніг, і блищав. І в ту мить з'являються біля нього із старозавітні пророки Мойсей і Ілля. І ми бачимо цю картину, що сходить хмаринка на апостолів, і в цю мить ми чуємо голос із неба: «Це син мій улюблений». І в цю мить, коли ці були слова, то вже біля Ісуса Христа не було ні Ілії, ні Мойсея. І Петро, тоді побачивши цю велич, цю красоту, скликнув до Ісуса Христа голосом: «Господи, як нам тут добре бути?» І ці слова, як нам тут добре бути, вони підтверджують, наскільки була благодать в той час, коли Ісус Христос преобразився і показав свою славу учням, наскільки це можна було. Бачимо це, і коли бачимо, що щоб утвердити більшу віру учнів у Христа, він це зробив і це показав їм. Бо він прекрасно знав, що скоро прийде час, коли його будуть розпинати, а учні зневіряться і відійдуть від нього всі. Хоча ми знаємо, що Петро казав: «Як нам то тут добре бути?» От тільки що ми чули ці слова. І казав, що: «Господи, якщо треба, я життя своє віддам за тебе». Але коли прийшло, він був разом, коли Ісуса Христа розпинали, коли звичайна якась там жінка його запитала, він відрікся від Ісуса Христа. Бачимо слабкість людської, людська слабість, гріховність наша. От тому ми кажемо, чому? Чому? Бачимо учень, який бачив, слідував за ним все, але коли прийшла біда, зрікається. І так само, мабуть, десь і в нашому житті. Каже, хочемо ми чи не хочемо, є стійкі люди, а є слабкі люди духом. І падають, і здаються, попадають в спокуси, і спокуса людину ламає. Кажуть, в народі хоче знати, хто людина, дай йому владу і дай йому гроші. Все.
вимірюєш, знаєш все, як все поставиш крапки над «і». Все буде, як все, чого заслуговує. На жаль, ми в сучасному світі маємо змогу спостерігати, що може зробити з людиною влада. Отче Петре, я дуже дякую вам, що завітали на програму, і дякую за таку цікаву бесіду. Хочеться побажати всім нашим волинянам, всім нашим українцям миру, спокою, перемоги, найшвидшої перемоги над цим зловісним ворогом. І сказати одне, в нашому храмі молитва є постійною. За всіх бійців, тих, хто на передовій, за тих, хто стоять на блокпостах, за всіх волонтерів, які все роблять для того, щоб чим швидше пришвидшити перемогу нашої неньки України над зловісним ворогом. Хочу побажати всім Спаса, прекрасного Спаса і не одного Спаса в мирі, благополучності, в сім'ях, щоб була любов, доброзичливість, взаєморозуміння, взаємодопомога. От. Любов і добро. Всіх люблю. Цілую і обнімаю. І ми вас любимо і дякуємо нашим глядачам, що були з нами. Священик Петро Атаманів був гостем духовної абетки. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе та дорогих вам людей. Вірте у наші Збройні Сили України та не переставайте робити те, що хоч якось, але може наблизити нашу перемогу. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».